Відповідно до вимог закону України про місцеві вибори, міська виборча комісія розпочала процедуру формування районних виборчих комісій у передбачений чинним законодавством термін, а саме не пізніше, ніж за 42 доби до проведення виборів. Відповідно до частин 1 та 2 статті 22 цього закону, районні комісії формуються у кількості від 9 до 18 осіб за поданням зареєстрованих міських організацій політичних партій. До складу територіальних комісій включається не більше ніж по дві кандидатури від кожної партії, про утворення депутатських фракцій яких оголошено на першій сесії Верховної Ради поточного скликання. Це партії «Блок Петра Порошенка», «Народний фронт», «Опозиційний блок», «Політична партія об'єднання «Самопоміч», «Радикальна партія Олега Ляшка» та «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Від інших суб'єктів виборчого процесу до тервиборчкому включається по одній кандидатурі. Якщо кандидатура від такої категорії суб'єктів більше, ніж вакантних місць у територіальних виборчих комісіях, то їхнє представництво визначається шляхом жеребкування. Ця процедура визначена чинним законодавством, вже проведена міською виборчою комісією. Загалом до роботи у районних виборчих комісіях надійшли заяви на 210 кандидатур від 20 суб'єктів місцевих виборів. Обов'язковому включенню підлягали 84 кандидатури. Решта, а саме 124 кандидатури, визначались саме шляхом жеребкування. На жеребкування ми виносили питання із всієї кількості поданих заяв обрати 6, а де є необхідність, 7 додаткових членів комісії, які пройшли по результатам жеребкування. По районним комісіям до Тернівської, Жовтневої, Саксаганської, Довинцевської, Дзержинської та Центрально-міської комісій було додатковано шляхом жеребкування по 6 членів комісії і Вінгулецьку – 7. Всі територіальні виборчі комісії сформовані. Більш детально з результатами жеребкування можна ознайомитись на сайті виконкому міськради.